Це захворювання, яке ніколи не виліковується, яке майже ніколи повністю не компенсується, яке не підлягає реабілітації, яке потребує постійного контролю з боку батьків. На жаль, і лікарі, запрошені фахівці, і члени обласного департаменту зазначили, що ви не довели нам, що ваші діти потребують сторонньої допомоги. Не змогла я особисто довести комісії, що другий ступінь обмеження життєдіяльності – це якраз стосується наших дітей під час нічного сну, під час ін'єкції інсуліну, що це є життєвою потребою, що це є повсякденною побутовою діяльністю, яку ми маємо в стінах наших квартир, а не в медичних закладах і не в лабораторіях. Законом якраз це і вважається під групою А, якщо це проваджується і має другий ступінь обмеження життєдіяльності, плюс важкість захворювання.